Останнім часом чимало жвавих дискусій в соцмережах викликала новина щодо дитячих виплат, зокрема мова про допомогу по догляду за дитиною до 3 років, яку нібито скасували. Новина виявляється вже 3-річної давнини, однак публікують її окремі інтернет-видання як нову. Аби прояснити ситуацію, ми звернулись за коментарями до фахівців, зокрема й до Хуського управління соціального захисту населення, тож далі пряма мова. Оскільки в нас до 1 липня 2014 року розмір виплат трошки був не такий, оскільки там було прив'язано розмір допомоги до кількості дітей в родині, тобто на першу дитину виплата здійснювалась протягом 2 років, на другу протягом 4, а на третю протягом 6 років. І крім того, була допомога по догляду за дитиною до 3 років. Але постановою уряду з 1 липня 2014 року цю допомогу було скасовано, а продовжено виплату допомоги по догляду за дитинкою, яка є першою в сім'ї, тобто після закінчення 2 років виплати одноразової допомоги при народженні, до виповнення дитинці 3 років доплачували 130 гривень. Станом на 1 серпня 2017 року жодних змін до постанови щодо призначення державних соціальних допомог сім'ями не було. Цього року, як і торік, допомога при народженні дитини виплачується впродовж 3 років у розмірі 41 280 гривень, жодних додаткових виплат теж нема. Так як тепер допомога при народженні виплачується протягом 3 років, і управління соціального захисту є страхувальником, тобто ми сплачуємо страхові внески за таких мам, то допомоги окремої, як по догляду за дитиною до 3 років, вже не існує. Оскільки одноразова допомога при народженні дитини виплачується 3 роки до виповнення дитинці 3 років. Тобто наразі виплата допомоги здійснюється одноразово в сумі 10 320 гривень, решта виплачується протягом наступних 36 місяців рівними частинами 860 гривень на місяць. Тож нам ще не дали, ще чекаємо. Тільки народились? Не тільки народились, нам вже 2 місяці. Чекаємо чергу. Свою, напевно, так. Около 12 тисяч дістек – це перша допомога, потім 830 майже гривень, десь так приблизно. Ми поки що не знаємо, бо нам тільки місяць, ми ще не отримували дитячі гроші, так що я вам точно не скажу, але приблизно знаємо, що там в районі 40, да, виходить вже в загальному. Маю, там, я чула, що будуть приймати законопроект, що вже буде скоро в районі 70, але поки що його ще не прийняли. Батьки нарікають, коштів, які отримують як виплати, мало на що вистачає, враховуючи теперішні ціни.